Новий метод лікування хворих суглобів випробували в Польщі. У містечку на півдні країни лікар відновлює хрящову тканину колін за допомогою стовбурових клітин. Як саме відбувається терапія та які відгуки пацієнтів, розкаже Аліса Орлова. Біль під час руху, неспроможність без зайвих зусиль підняти руку чи ногу, сісти або підвестися. Близько 30% людей стикаються із хворобами суглобів. Навіть якщо в молоді роки цього вдається уникнути, то в літньому віці так званий термін придатності скелета добігає кінця. Оболонка суглоба повністю складається з хрящової тканини. І в разі її пошкодження чи так званого зношення відновити цілісність дуже складно. Хірург Богуслав Садлік у польському містечку Бєльсько-Біала вдався до інноваційного методу лікування. Почав вирощувати хрящі за допомогою стовбурових клітин з родової плаценти. Новизна цього методу полягає в тому, що ми використовуємо стовбурові клітини з плаценти саме для відновлення хрящової тканини. Раніше такого не практикували. Колись зарадити патології суглобів могли лише шляхом пересадження здорової хрящової тканини на пошкоджену ділянку. Проте така процедура травмує здорові хрящі. До того ж, тканина все одно поступово з віком руйнується. Нині ж лікування відбувається так. Ми розміщуємо клітини на імплант каркасі і разом з клітинами наносимо на місце пошкодження хряща в коліні. Лікарі кажуть, на відміну від традиційного лікування, цей метод передбачає мінімальне хірургічне втручання. Метод лікаря Садліка передусім сприяє швидкій реабілітації, оскільки це мінімально інвазійний метод. Він викликає менший біль і менший набряк, тому процес відновлення протікає значно комфортніше. Наразі таку терапію в польській лікарні пройшли вже 12 пацієнтів. Усі відгуки схвальні. Після операції минуло 2 місяці. Нарешті я можу ходити без милиць у кімнаті, але досі використовую їх, піднімаючись сходами. Сам лікар Садлік каже, якщо тенденція реабілітації та відновлення суглобів буде позитивною, він і надалі практикуватиме саме цей вид терапії. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.